За неоплату послуги з розподілу газу закарпатці можуть отримати заборону виїзду за кордон. Найбільшими боржниками за послуги з розподілу газу на Закарпатті є побутові споживачі, тобто населення, станом на 1 вересня. Борг цієї категорії склав 61 мільйон. В той же час Закарпатгаз має свої борги перед надавачами послуг. Примусове стягнення боргів в судовому порядку може призвести до додаткових фінансових витрат, адже споживачі повинні будуть сплатити судовий збір, а також оплатити правничу допомогу. Відповідно до закону про виконавче провадження, суд може накласти арешт на майно і заборонити споживачу виїзд за кордон. Понад 28 тисяч споживачів газу в Закарпатті жодного разу не платили за послуги із розподілу. Сумарний борг цих людей становить 13 мільйонів. Може, на плечах переношують той газ, можна подумати. Труби наші, лічильник наш, стояк наш, а ми платимо за доставку. Треба кран розкрутити і газ тече. Моя дочка за границею. А зимою ми її трошки протоплювали квартиру, бо був мороз, мало натопили. І тепер кожен місяць треба платити доставку газу. То, мені кажеться, несправедливо. Там ніхто не живе. Самі собі проводили газ, труби прокладали, а зараз платили за їх транспортировку. Ми зробили наша вулиця, ГРП своє, зробили цю труби свою роботу, а вони собі присвоїли, а ще від нас требують гроші. За що? Знаючи по своїй мамі, вона платить за транспортировку газу, але це якось не по-чесному, не знаю. Тому що в свій час вони в селі проводили газ і за свої кошти в труби прокладалися, проводилися, а зараз, виходить, треба буде платити. Тарифи на транспортування природнього газу викликають справедливе обурення у жителів Закарпаття. Майже всі власники приватних будинків у селах та містах за свої кошти купували труби для транспортування природного газу до будинків, самостійно сплачували за монтажно-пускові роботи з прокладання газопроводів. Споживачі природного газу у всій країні обурені ще й тим, що вартість транспортування вираховується не з кількості спожитих кубометрів, а за незрозумілими формулами. Народні депутати України Василь Петьовко, Валерій Лунченко, Роберт Горват, Владислав Поляк звернулись до прем'єра Шмигаля, щоб він невідкладно доручив Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, переглянути постанови про транспортування природного газу та запровадити дієві механізми нарахування плати за розподіл і доставку природного газу, виходячи із фактичних обсягів його споживання.